інструктор мотошколи «Квікшип», фанат мотоспорту. Окрім техніки Олешки, головний виклик правильно, правильно реалізувати навики. Він може, а й навики є. Тема, це виклик. Розвороти через дві лінії, виїзд на дні. Розв'язаємо бонус. Включується в розворотну частину 60, максимальний виворот. Поворот ключі, поворот корпуса. Погляд. Крутиться, крутиться, поворот. Неправильно, не та сторона, не та сторона. Тобто це правий поворот. Правий поворот. Правий поворот, ладно. Правий поворот. Це був правий поворот і заїхав за нього, це був